На відкритті алеї прапорів біля Дніпровської міської ради зібралися представники різних релігійних громад, посольств і нацменшин. Усі вони прийшли подивитися, як на флагштоки підіймають близький серцю стяг. Ці урочистості підтримав і міський голова Борис Філатов. Проект «Алеї прапорів» став переможцем минулорічного бюджету участі. Власне, його бюджет склав майже 200 тисяч гривень. Почалося все за ініціативи Молодіжної ради Дніпра. На реалізацію пішов цілий рік. Гімни, їхню тривалість, параметри прапорів, місце встановлення флагштоків, перелік заслуг кожної національної громади – все це дуже ретельно готували, аби нікого не забути чи образити, каже автор. В других странах очень принято такие делать аллеи, и очень много красивых мест есть в Европе и в мире с такими аллеями, с флагами национальных громад, может быть, какими-то другими параметрами. Сегодня у нас здесь национальные громады нашего Днепра, и таким образом мы показываем, что Днепр действительно большой многонациональный объединяющий город. На алеї 12 флагштоків. На них прапори 11 держав – Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Греції, Ізраїлю, Кореї, Литви, Німеччини, Польщі та прапор кримських татар. Стяги саме цих країн у вікнах чиновників майорітимуть недарма. Серед багатьох націй, що мешкають у Дніпрі, обирали ті, які найбільше впливають на життя міста. А 12-й прапор – спільний для них усіх. Це ще одне событие, яке об'єднує нас всіх в ці тяжкі, складні часи і показує про те, що город Днепр – это город один для всех. И здесь все считают своей родиной Украину. И в действительности мы политическая нация, мы украинцы, но разных национальностей. У майбутньому ці флагштоки носитимуть прапори держав, яких ми прийматимемо в якості гостей дипломатичних місій. Красиво, престижно та символічно. Або вони стануть ще однією туристичною візитівкою, що теж цілком непогано. Станіслав Пивонос, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.